Одеська залізниця потужностями приміських електро- та дизель-потягів перевезла в 2021 році майже 7 мільйонів пасажирів. 1 800 000 – це пільговики, за яких частково сплачували відомство місцеві бюджети. Майже 28 мільйонів залізниці компенсували місцеві ради за перевезення пасажирів пільгових категорій. Також зі статистики відомо, що минулого року пасажирські приміські перевезення забезпечували 65 пар поїздів, а 35 тисяч наших співгромадян користувалися постійними проїзними квитками. Зазначу, що Дунайський експрес став другим в Україні за популярністю серед регіональних поїздів. Залізничники перевезли цим маршрутом 6600 пасажирів Одеської області. Нагадаю, в планах облдержадміністрації у 2022 році повернути на лінію потяг Одеса-Чорноморськ. Маршрут буде виконуватися сучасним дизель-потягом.